солдат, а, він повинен бути мотивований, б, він повинен бути сміливим, с, він повинен бути навчений, д, забезпечений. Оце хороший солдат. Війна – це робота. І перемагає там той, хто цю роботу виконує краще. Ідеальний боєць служить в нашому батальйоні. Він. Це звичайний наш український військовослужбовець. Тільки б ми не готували особовий склад на полігонах, не мотивували його, але ця перша обкатка обстрілом, особливо артилерійським обстрілом, ті, хто цей бар'єр переступить, вони стануть справжніми воїнами. Піхота – це ті люди, які завжди зустрічають ворога першими. Їх не можна обманювати. Коли їм говориш правду з самого початку, що може бути, вони хоч знають, до чого готуватися. Тиждень часу тут ще того всього нічого не було. Піхота – це лопата, це земля, це смак землі на зубах, це пилюка, яка не виходить з твоїх легенів, це бліндажі, це підвали. Тут люди живуть, укриття особового складу. Загальним, я тобі скажу, міни є, міномети є, розрахунки готові, так? Він повинен бути креативним і умним, він повинен це сам рішити. Я тільки можу посприяти. Війна – це мистецтво. Мистецтво обману, мистецтво дії, мистецтво впливу, спілкування з людьми. Встиг обминути противника, ти на коні, не встиг, ти несеш втрати. Ми сюди не прибули для того, щоб загинути, ми прибули для того, щоб захищати. А захищати можуть тільки живі. Не нехтуй броньою. Не нехтуй броньою. І заривайтесь. Нижче, нижче, нижче заривайтесь. Почули техніку? Ваша задача, блін, передати на КСП батальйона. КСП батальйона мені. Саме головне, інформація від вас. Вираховуються координати. Передається старшому начальнику. Воно поплило і треба гаснути. У мене живі батьки. Тато, мама, в мене прекрасна дружина, в мене прекрасний син з невісткою. І моя мрія, як швидше стати дідом і побачити продовження нашої сім'ї вже в своїх внуках. Коли я побачу звільнені міста і території в межах кордону 24 серпня 1991 року, я зрозумію, що ми перемогли. Я вернусь за ним. А что за бунтом? Украина.